Електронні журнали, електронні щоденники, відповідно, і всі ті електронні послуги, які надаються системою, зараз в тестовому режимі запроваджують усі школи нашої громади. Ми дивимося, як реагують на це педагоги, як, наскільки комфортно їм заповнювати такий вид документу в електронному режимі. Далі будемо збирати відгуки від батьків, ну і від учнів, також дивитися, наскільки їм зручно користуватися системою, а далі вже будемо вирішувати на наступний навчальний рік, чи будемо ми продовжувати її використовувати.